Віра Кузьменко – мати загиблого під час антитерористичної операції військовослужбовця. Її син тричі виїжджав до зони бойових дій. На занятті жінка вперше за 10 років взяла до рук кольорові олівці. Вона малює кімнатну рослину з натури. Взагалі люблю зелень. Весна, коли цвіте все, дерева розпускаються. Це моє любиме. То я малюю природу, люблю цвіти. Приємно, знаєте, як воно, як до душі. Розслабляєшся, відлікаєшся від всього. Це дуже приємне заняття. Я навіть не думала, що таке. Люди говорять, що в'язати успокоює. Ні, от малювати точно успокоює. Реалізовувати проєкт, присвячений арт-терапії, розпочали в січні 2018 року. Організатори – члени Миколаївської обласної громадської організації «Асоціація інвалідів та ветеранів АТО». На цьому проєкті підтримує і Миколаївська обласна адміністрація, і Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій, які реалізують проєкт Світового банку. Це дає нам невелику підтримку в тому, щоб ми могли забезпечувати необхідним приладдям для того, щоб ця арт-терапія відбувалася і всі люди відчували себе комфортно. На перше заняття прийшло шестеро людей. Із них двоє – учасники антитерористичної операції, інші – члени родин. Розпочинають із знайомства, потім малюють. Тема вільна. Матеріали для роботи кожен обирає самостійно. Група знайомиться з нами, ми знайомимось із групою. Після ми плануємо запрошувати спеціалістів, психологів із арт-терапії, які будуть організовувати професійні заняття з учасниками групи. Чувствується інтерес. Відчувається зацікавленість щодо арт-терапії зі сторони учасників антитерористичної операції та їхніх родин. В принципі, це певна психологічна розрядка. Тобто люди хочуть провести час поза домом, люди хочуть пережити певний викид негативної енергії, тому вони і приходять на арт-терапію. Цьогоріч заняття стартували у ветеранській кав'ярні «Ветерану Пойнт». Власник закладу також служив на сході країни, тому одразу погодився приймати заняття в себе. Завжди подобається бачити, як люди взагалі працюють над малюванням картин чи чимось подібним, бо людина в цьому стані просто неймовірна. Це таке місце, де кожен може прийти, розслабитись і взагалі побачити, що навкруги такі самі люди з тими самими проблемами, які якось їх вирішують, працюють над цим. Заняття відбуватимуться щосуботи до кінця 2020 року. Вхід вільний. Вікторія Чернявська, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.